територіальне управління служби судової охорони у Черкаській області планує укомплектувати посади співробітників молодшого складу служби з дислокацією в містах Городище, Сміла, Канів та Драбів. На службу запрошуються чоловіки та жінки віком від 18 років з повною загальною середньою освітою та здатні за станом здоров'я виконувати службові обов'язки. Пропонується офіційне працевлаштування, гідна щомісячна оплата праці, повне соціальне забезпечення згідно з діючим законодавством, перспектива кар'єрного росту, медичне та речове забезпечення, щорічна оплачувана відпустка тривалістю від 30 до 45 днів. Необхідні якості та навички, вільне володіння українською мовою, знання відповідних нормативно-правових актів, прагнення допомагати людям, здатність швидко приймати рішення та діяти в екстремальних ситуаціях, дисциплінованість, організованість, відповідальність, комунікабельність, вічливість, стриманість, вміння аргументовано висловлювати свою думку, фізична підготовленість. Звертаємо увагу на відсутність офіцерських звань. Набір до лав служби судової охорони здійснюється на конкурсній основі в два етапи: перевірка рівня фізичної підготовки, співбесіда. Детальну інформацію та контакти ви можете знайти на сайті Територіального управління служби судової охорони у Черкаській області. Долучайтесь до команди сильних, вступайте до лав служби судової охорони.